Тема 23. Встановлення комуністичного тоталітарного режиму в Україні. Параграф 7. Утворення Кримської АСРР у складі РСФРР під час боротьби за владу більшовики у Криму двічі створювали радянські республіки у березні 1918-го і у квітні 1919-го. Усі вони виникали з ініціативи московського центру та існували недовго. Після розгрому Врангеля, і наприкінці 1920-го, на початку 21 го на півострові впродовж кількох місяців не існувало ані дієздатних державних структур, ані впливових партійних організацій, за винятком хіба що кримськотатарських. Тут діяв кримський ревком, який очолював Бела Кун, що відзначився кривавим червоним терором. Зовнішньополітичні події, Національна революція у Туреччині, як і внутрішньополітичні, вимагали упорядкування статусу і приналежності Криму. У січні 1921 року на спільному засіданні обкому РКПБ і Кримського Ревкому ухвалено рішення про створення в Криму автономії. Було проведено облік населення півострова і встановлено його кількість 720 з половиною тисяч чоловік. Та національний склад 50% росіяни. Внаслідок численних фальсифікацій. У цю графу об'єднано росіян, українців і білорусів, 25,9% татари. Внаслідок численних фальсифікацій у цю графу об'єднано кримських татар, турків і циган, решта представники інших національностей болгари, вірмени, греки, Караїми, Кримчаки, Німці та інші. У квітні 1921 року ВЦВК звернувся до місцевих комуністів із пропозицією щодо можливого проголошення Криму Радянською Республікою. На пленумі ЦК РКПБ, що відбувся у травні. Питання майбутньої Кримської республіки розглядали у контексті проникнення на схід і створення буферної зони між Росією та недружньо налаштованими до неї сусідами. У роз'ясненнях, що надійшло з Москви, зазначалося, що мова йде про радянську соціалістичну інтернаціональну республіку у межах Кримського півострова і пропонувалося поставити на перше місце роботу татар і за можливості татаризувати апарати на розсвіти за Відділу оздоров відділу, відділу управління і президії керівних органів постанову ВЦВК і РНК про утворення Автономної Кримської Радянської Соціалістичної Республіки Ленін та Калінін підписали 18 жовтня 1921 року. Кримська АСРР утворювалася як частина РСФРР. У постанові було чітко зазначено, що військово-морські справи, шляхи сполучення, закордонні зносини, зовнішня торгівля і курорти залишаються у віданні центральних органів РСФРР. Автономність у діях забезпечувалася наркоматами внутрішніх справ, юстиції, освіти, охорони здоров'я, соцзабезпечення, землеробства і комунального господарства. Утворення Кримської АСРР у складі РСФРР було проголошене на установчому з'їзді у Сімферополі, який проходив з 7 по 11 листопада 1921 року. З'їзд затвердив Конституцію автономії. Яку перед тим схвалила П'ята Кримська Партконференція, обрав ЦВК рад Крим ЦВК та голову РНК. Серед 50 членів Крим ЦВК було 15 татар. У Конституцію Республіки входили положення про фінансову квоту для кримських татар в органах влади та про дві російську та кримськотатарську державні мови. При кримському губкомі РКПБ почало працювати мусульманське бюро. Чотири кримські татари-комуністи увійшли до уряду. Ці заходи представлялися як відшкодування за образи та тривалу насильницьку політику царського режиму щодо корінного населення Криму. Автономія створювалася як територіальна, а реверанси у бік татар зумовлювалися насамперед прагненням правлячої партії створити поле для такого компромісу з кримсько-татарським національним рухом, який на практиці означав би його нейтралізацію.